Китай запровадив підвищення мита на 128 найменувань імпортованих зі США товарів, повідомило Міністерство фінансів України. Це відповідь на встановлення Дональдом Трампом мита на імпорт товарів з КНР, обсяги яких становлять 60 мільярдів доларів на рік. На думку китайського Мінфіну, це завдало серйозної шкоди інтересам КНР. Трамп же стверджує, що лише виконує передвиборну обіцянку захистити американських виробників.